Всім привіт! З вами Артем. Сьогодні я в лісі. Подивіться вокруг, як тут красиво. Я сижу на березі. Ось бачите, як тут красиво. Бачите? Ось береза. Ну ви як бачите, я сижу на березі. Зараз я покажу, як я сюди заліз. Оп! Так, так. Сейчас. Це може получиться не з першого, може получиться з третього разу. Якщо тільки не впадете. Так. О, все. І десь папа пішов, ну не знаю де. А, я його бачу, вон він. Я вже біля цієї поваленої, як це? А, йолка. Дивіться, я зараз пригну. Так, ідемо. Іху! Так, зараз. Ось цей ліс. Зараз ми пройдемося по ньому. Ось, бачите, гілка. Ой. Напишіть в коментарях, чи ви бачите гриби десь? Если да, или если нет, напишите слово два, ой, то есть да или нет. Ось бачите, ось тут десь вони должны бути. О, сейчас, подожди, ми нагнемося. А тут і не нагнешся. Фух. Так. Ну, я вернусь, коли буду в другому місці. Я вже шукаю гриби. А де він? А, о, ура, гриб. Де він? О, ось він. Ось, отак ложимо. І ще десь, по-моєму, був. Може під ялку? Зараз подивимося. Може тут десь? Так. Де? Дай зараз десь тут. А де він? Блін, може кому? А, я його бачу. Лицо. Ці елки в лицо прям лезет. Так, де корзинка моя? А ось. Оп. Так, оце у нас кора, комар. В самі древні времена, коли ще люди не вміли готувати собі їсти, збирати урожай, ну то есть садити і збирати, і ягоди з дерев знімати, то їли обжарену кору, ну, щоб мікроби вбити. От, да. Звісно, на взгляд не дуже виглядає, ну, комусь нравиться. А то, я забув сказати, були поганки. Так, сейчас надо срезать цей грибок. Ну ладно, потом. Сейчас я пройду до машины и покажу мою корзинку з грибами. Блін, що сьогодні? Він вже вирван був. Ну нічого, корінь я отрежу і посажу. Так. Оп. Отак. Все. Так. Ложим. Сейчас чуть-чуть обчистим. Ложим.
Оце, що я успів пособирати. Знаю, що це небагато. Не хватить на місяць, но зато я погуляв на природі. І подихав свіжим воздухом. Взагалі я заморився з цим карантином, а ще я забув сказати, що переходьте на канал Лексфорта і ставте теж лайки туди. Він теж непогані відео знімає. І підписуйтесь на його канал. І ставте на його канал колокольчик, щоб не пропускати його відео. Так, ось що я успів пособирати. За це время, то есть, виправив. Підписуйтесь на мій канал і ставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І ставте лайк. Ось ці гриби. Всім пока-пока.